ліпити, малювати, долонями, крейдами, олівцями, всім, що завгодно, допомагати дітям звільнятися від думок, від того навантаження психічного через творчість і через ігру. Деякі мами так теж мене там питали, запитували, почали лякатися того, що діти починають грати у війну. Ну, наприклад, будувати кубики, і вони там, ну, це, наприклад, я збудував будиночок, мама на нього впала ракета, він зруйнувався, бомба впала, починають строїти, а я новий побудую, і він буде цілим. І мами починають лякатися, ну, що, як так, ну, починають грати у війну, це дуже страшно. Навпаки, якщо дитина природньо сама починає в це грати, малювати, ігрова діяльність навколо тієї теми, то це добре, не треба заважати.